дуже банально. Після студії ти, як правило, вже не можеш слухати ці пісні. Але після запису, коли ми отримали вже зведений альбом, ми слухали його десь ще, не знаю, 2-3 тижні постійно. Ми боялися, що зараз почнемо грати нові пісні, всі будуть там кліпати очима. Від початку, від першої пісні до кінця все співали. Це було дуже приємно насправді. Не думали, що вона стане хітом. Зрештою, коротше кажучи, ми вирішили, якщо люди просять, то чому б і не зняти на неї відео. Вона просто вимагає на себе одягнути якийсь образ візуальний. Thank you.